Сьогодні 1 липня ми в Парижі в конгрес-центрі. Ми теж там були, посиділи цілий день, тепер вертаємося. Женя, які маєш пропозиції, як будемо перескакувати через забор чи що? Ми будемо перелазити через забор, як ці обезьяни. Які, блядь, араби нахуй. Як араби? Вона треба вернутися назад, там наші знайомі, блядь. Автология. Звідки тут дохуя людей, блядь. Дивіться, тут чисті і французи, європейці. Самі чисті французи. Де наші ці, блядь? Корінні. Їбать. Потім будемо їхати в готель. Потім плануємо смагатися в готелю. Ти там всі відливають, тупо. І поїхати до Ейфелевої башти. Алло, хомпа. О, зацілі, які дівчатки в паранджах були. Заєбісь. Справа, подружки. Женя теж каже, що хоче в паранджі. Просто дохуя людей тут. Біжим. Дві. Женя. Біжуємо з ними. Так, це. Смотри, я не виходжу. Да, мы там хуя найдем их. На це смеши. Це просто жопа. Слухай, чувак, давай камеру. Віталя перелазить через забор. Дубль перший. Та от ти встаєш сюди і припригуєш. Я тебе покажу, давай. Давай камеру мені. Припригуй сам теж. А ти будеш після мене? Так. Не то далі. Там якісь вихи теж зробили. Вихід, нам не прихід. Як нам перелізти через паркан? О, тут пустили, диви. Чуєш? Тут. Ні, тут розгромили просто, бля. Ходи! Де за сюди зайдемо? Піздец, тупо виніс нахуй цю хуйню. Ягоди. Ми йдемо під путі. От сука. Побруди втрат сюди. Все. Попала нелегальна територія конгрес-центру. О, Женя, куди? Женя, йдемо шукати наші...
Де наша група? Три подруги, которые... А, это правильно. Да, точно. Привет. Из Польши. Что? Из Польши. Какие Польши? А, блядь, глюч. Да жестко глюч. Да, да, он сказал. Да хули знает тебе, блядь, не тупейте. О, чекай, какая слева. Лера, мы тебя забираем. Лера, ходи с нами. Лера, иди к нам. Иди там. О, это как-то похоже. Это так, да? Це не та? Це похоже. Ми шукаємо якого підкатувати. Що, Женя, ти може клати п'ятку, так? Чого? Чого? Паранже. Що ж, Юлі вже нема тут походу. Як думаєш? Чуєш, ми можемо де їбать? Ми потім наші будемо тікати. Йдемо, бігом, вертаємося, що нема, вертаємося туди. Так, так, так. Там ще не всі вмахують звідти. Вон велика красива стоїть. Пізда? Ми звідти там прийшли. Звідти там. Чувак, в мене 200 гігабайт пам'яті, я можу знімати цілий день. Знімати щось прикольне, просто. Що? Як це називати? Стрім. Я потім буду стрім за цієї башні вести. Ладно, зайдем в середину. Вот, зайдем в середину. Что? Сучки. Смотри мою воду.